І ще один гучний камбек. Лама, в принципі, нікуди не зникала. Концерти співачка давала регулярно. Та от на свіжий кліп прихильникам довелося чекати більше 2 років. Не кажу прощай, такий меседж у свіжому відео Лами. Тож сподіваємося, і нові роботи від неї незабаром побачить світ. А поки друге місце чарту. Дивимось.